Для українців Кобзар Тараса Шевченка не просто книга на полиці, а життєвий дороговказ, сповнений метафор утілення національної сутності. Він на рівні із Біблією став порадником у часи найбільших випробувань і звершень нашого народу. Це маніфест української душі, ключ до її розуміння. Книга, що змушує сміятися, плакати, думати, відчувати. Тарас Шевченко володів неймовірним талантом перетворювати слова на зброю, на емоції, на вічні істини. Слова Кобзаря – це машина часу, що переносить нас у минуле, відкриваючи таємниці і пророкуючи майбутнє. Теми, які порушує Тарас Григорович, не втрачають своєї актуальності. Кохання, втрата, війна, свобода, тиранія. Кобзар – це еталон української мови, її багатства, краси та мелодійності. Кобзар – це не просто книга. Це символ української культури, духовності та незламного духу. Тарас Шевченко – це більше, ніж визначний поет, художник, пророк, який осмислив минуле, впливає на сучасне і визначає майбутнє нашого народу. Кобзар Тараса Шевченка – це не лише величезна поетична спадщина, неповторний літературний шедевр, а й важливий символ національної ідентичності. Хочете дізнатися більше про Кобзаря? Завітайте до музею-заповідника у березні. Виставка «Кобзар. Крила національного духу» повідає історію поетичної збірки. Адже простота і мудрість, душевна щирість, глибокий зміст у словах автора не загубились у плинності часу і зараз поезією промовляють до нас.